Вони 3 місяці пробули на Майдані, ночували у наметах і боронилися від Беркуту. А коли повернулися додому, вирішили увіковічнити пам'ять загиблих героїв. Виготовити 104 гранітних пам'ятники каменярі з Коростишева обіцяють абсолютно безкоштовно, бо вважають це своїм обов'язком. І після цього трагічного випадку, який стався із нашою Небесною Сотнею, з нашими людьми, бо це ж наші побратими, з якими ми весь час там були, отак зійшлися, хто займається камнеобробкою, і рішили, що потрібно увіковічити. Ну і так всі дружно рішили, що потрібно виготовити пам'ятники. Ми безкоштовно згодні, багато тут фірм, які іменно займаються обробкою каменем. Що тільки вбили перших тоді Мігояна і цих, я ж тоді казав, я пам'ятник зробив. Всі хлопці, всі наші, всі свої, і так, дуже хотілося, щоб вони їхні смерті не пройшли даром, щоб ми все-таки перестроїли країну і щоб Україна стала, ну я хотів би, щоб взагалі найкращою країною в Європі. Для виготовлення пам'ятників у каменярів є граніт чорного, сірого та червоного кольорів, а ще білий мармур. Усі пам'ятники будуть різними, такими, як забажають родичі загиблих. Втім, активісти готові запропонувати і свої проекти. Це ось проект тут, наприклад, це буде якби барикади, зроблені з кирпичів. Тут написано «Герой України» з усальним золотом. На кожному пустому кирпичику буде прізвище, ім'я по батькові. Це шини, це все з граніта. Ось каска, це буде з червоного граніта. Ну так ми собі планувати. Це спереді щит, написано «Небесна Сотня». Тут фото, ну і хрест. Не тільки дві, треба попрацювати, тут багато ручної роботи, тому що шину, уявіть, з такої глиби вирізати шину. Це ручник буде вручну вирізати. Тобто трошечки є, але нічого. У кожної людини ж, мабуть, свої вкуси є. От, і кожна людина повинна тоді вже приїхати, ну, родина там, чи рідні, чи батьки, чи хто там, от, і вже согласувати з ними, який пам'ятник вони хочуть, який вже замовлять, який будемо робити. В принципі, нам граніти все рівно, з якого граніту, чи з гавро, чи з граніту. От, мрамори, то вони, звісно, дорожчі, бо ми возимо з Італії, з Греції мрамори. От, ну, але якщо захочуть із мрамору, то я готова із мрамору робити. За словами активістів, попереду у них велика робота, бо перш ніж взятися за виготовлення пам'ятників, треба обдзвонити усіх родичів героїв Небесної Сотні та узгодити з ними проекти. Треба зібрати, виходить, докупи камінярів і родичів. І треба кожному з камінярів дати завдання забезпечити зустріч родичів з камінярями, щоб вони домовлялись між собою і виготовляли ті пам'ятники, які потрібні. А це, розумієте, між двох людей. Між двох українців три думки, а так зібрати всіх і добити, щоб вони домовились, трошки важкувато, але ми все зробимо. За допомогою Наталії Олексіївни, вона організує, у неї енергії дуже багато, от, ми їй будемо допомагати. Після того, як пам'ятники будуть готові, активісти обіцяють встановити їх, тож вже зараз думають про транспорт, яким будуть розвозити гранітні конструкції по всій Україні. Кажуть, будуть раді, якщо знайдеться перевізник, який зголоситься взяти на себе транспортування.